власного разу. В контексті того, що ви сказали, хотів регіональні особливості, скажімо так. На території області за рахунок масованих ракетних обстрілів, про які вже казали, а я, до речі, хочу засвідчити, що більше 75% ракетних обстрілів це якраз були опалювальний сезон. Дійсно були жахливі руйнування. Майже 4 місяці у нас були вимушені обмеження, ну, графіки аварійних відключень, у мене такі цифри, я не буду обтяжувати, графіки погодинних відключень. Ну і відповідно щодня ліміт дозволений до споживання потужності становив лише 50% від потреби. Хотів би зазначити, що з приводу генераторів, ну, я лише про обласного підпорядкування. Підприємство водопровідне каналізаційне господарство та теплоенергетики отримали 125 генераторів для того, щоб вони могли нормально функціонувати. Хотів би зазначити, що майже третина від наших міжнародних партнерів в рамках міжнародної технічної допомоги, я повинен сказати, що це 40 генераторів надзвичайно потужних, і без них функціонування було б надзвичайно складним. 30 було придбано за кошти місцевих бюджетів і лише 36 за власні кошти підприємств. Тобто від загальної кількості це майже четверта частина. В період опалювального сезону було дуже багато аварій, і так, щоб ви розуміли, у нас в цілодобовому режимі працювало 187 аварійних бригад, система теплопостачання, усунення аварій 35 бригад, аварії водопостачання, водовідведення 63, усунення аварій в житлових будинках 90 там, і так далі. Тобто, ну, це були дійсно надзвичайні умови, я повинен